ГУС дочекався відкриття новобудови, де для зручності громадян розмістять одразу два центри – сервісний МВС та дозвільний. Якщо другий ще в процесі запуску, то перший – оновлений та офіційно відкритий. 4 роки тому назад ми разом з міським головою, з нашою командою взяли для себе дуже амбітні цілі, амбітні плани перетворити наше містечко в найкоротші сроки в справжнє європейське містечко. Ми послідовні в своїх обіцянках, і в цьому році ми перший об'єкт, але не останній об'єкт, в цьому році буде дуже значна кількість, які дійсно будуть відображати наше місто як справжнє європейське місто. Ви пам'ятаєте, на цьому місці були ряд стареньких гаражів, які розвалювалися, а ми збудували прекрасний об'єкт, який буде слугувати для населення міста. Я хочу вам сказати, що тільки за січень місяць, завдячуючи МРЕО, ми доотримали в бюджет міста Хуста 1 мільйон гривень. Це тільки за січень місяць. І я надіюся, що цей об'єкт буде слугувати не тільки для міста Хуста. Тут зможуть оформляти матеріали і Волівець, і Міжгір'я, і Виноградів, і Іршава, і Тячів. Законом це не заборонено. Ви зможете отримувати посвідчення водія, номерні знаки, довідки про відсутність судимості і інші сервісні послуги. Власне, оновлений сервісний центр МВС першими оглянули присутні на відкритті, а це представники влади різних рівнів та громадськість. Тут все зі смаком і підвищеною комфортністю. Якісні послуги кваліфікованих працівників тут теж гарантують, і що відрадно гарантія для всіх рівна. Тобто кожен, якщо він громадянин України, відтепер має можливість отримати всі необхідні адмінпослуги в одному приміщенні, що дуже зручно при надзвичайному активному ритмі сьогодення. Значить, 6 сервісних центрів. Які оновлені? Це четвертий. Перший центр ми оновили в Ужгороді, другий центр у Рахові, третій того місяця в Тячеві, а сьогодні четвертий центр у Хусті. І лишилося нам ще в Іршаві і в Мукачеві. Так як у нас відкрилася друга філія, можемо так сказати, або корпус номер 2, то сервісні центри не увеличилися в кількості. Особовий склад складається з 8 чоловік, але вони діляться на одну частину там, одну тут. Одні займаються реєстрацією вантажних транспортних засобів, одні легкових, одні обміном і довідками про несудимість. Ну, це як основний пріоритет. Об'єкт нового зразка вартує понад 6 мільйонів гривень. Це кошти як держави, так і міста, каже міський голова. Щодо технічного забезпечення ЦНАПу, то воно коштує більше 2 мільйонів. Їх ХУСТ отримав через грант Міністерства МВС України. Зрештою, після його отримання відчинять і дозвільний центр. Разом з Валерієм Лунченком було прийнято рішення, щоб побудувати на цьому місці цей хороший об'єкт. Завдячуючи і йому, в першу чергу, крім моральної підтримки, він допоміг мені через Міністерство внутрішніх справ міністра долучити до цього об'єкта 2,4 мільйонів гривень. Це надзвичайно велика сума. Геннадій Москаль, який за рахунок деферовських коштів додав нам іще 1,8 мільйонів гривень. Всю іншу суму було збудовано за рахунок бюджету міської ради. Такі центри по всій Україні об'єднані єдиною візуальною концепцією, устаткованими так званими технічними зручностями, а це електронною чергою та планшетами оцінки якості обслуговування. Крім того, мають вони полиці для буккросингу, дитячі куточки та місця для парковки. Враження чудові, тому що це реформа в дії. У 2015 році почалася реформа, реформування МРЕО, старих МРЕО, ми їх пам'ятаємо, всі зараз ввели в такі хороші сервісні центри. І звичайно, що коли згадуєш ці МРЕО, маленькі віконечка, постійно люди там тупляться. Тут приходиш, нажимаєш на електронний запис, тобі видається такий чудовий папірець, де в тебе написано, хто тебе обслуговує, ти підходиш до оператора, тебе обслуговує, все відкрито, чудово. Хущина давно заслуговувала на таку якісну будівлю, на таку якісну послугу. І на сьогоднішній день ми раді, що у нас в місті існує така можливість, як відкрити сервісний центр і центр надання адміністративних послуг, який буде відкритий найближчими днями.